Я Станіслав Ліфлянчик, і я ваша швидка юридична допомога. Отже, позбавлення батьківських прав: є такі батьки, що бачать в своїх дітях сенс життя, є такі батьки, що вважають, що їх діти це просто члени сім'ї. А є такі батьки, що бачать в своїх дітях лише тягар. І от з останніми завжди є проблеми. Вони не бажають приймати участі у їх вихованні, вони не спілкуються з дітьми. Вони не забезпечують їх опікою, вони не забезпечують їх матеріально. В результаті все це повинен робити той, з ким діти фактично залишились проживати. І от, якщо аліменти ще можливо якось стягнути в примусовому порядку, то заставити людину любити своїх дітей просто неможливо. І ось з юридичної точки зору це доволі складна життєва ситуація, тому що для зміни місця реєстрації дитини, для виїзду з неї за кордон, для зміни місця навчання, лікування тощо необхідно завжди отримати дозвіл обох батьків. А де його взяти, якщо один із батьків зник із життя дитини? Чи інший приклад? Батько чи мати покинули дитину, а от новий чоловік чи дружина того, з ким фактично залишилась дитина, бажає її усиновити чи удочерити. З існуючим де Юре, неродивим батьком чи матір'ю, це фактично неможливо і необхідно розпочинати процедуру позбавлення батьківських прав, для чого необхідно звернутись до суду. По перше, необхідно зібрати докази того, що дитина фактично проживає з вами та знаходиться на вашому утриманні. Тут в хід підуть довідки, характеристики з місця навчання, місця лікування, докази сумісного проживання, докази сумісного відпочинку тощо. По-друге, необхідно довести, що той, хто зник з життя дитини, фактично не виконує свої нематеріальні обов'язки. І це найскладніше, тому що нематеріальне не існує в матеріальному світі. І тут в хід підуть свідчення свідків, висновки психологів та навіть свідчення самої дитини. Незайвим буде до початку судового процесу декілька разів звернутись до органу опіки та піклування з заявою, в якою повідомити, що батько чи мати не виконують своїх батьківських обов'язків. Це необхідне для того, щоб довести цю обставину. Звертай увагу, що якщо батько чи матір ведуть асоціальний образ життя чи знаходяться в місцях позбавлення волі, то дану обставину обов'язково необхідно довести. Шляхом подання відповідної довідки чи відповіді на запит або наданням відповідної медичної документації. По-третє, необхідно скласти позовну заяву, додати до неї все вище перелічене та обов'язково залучити в якості третьої особи орган піки та піклування. Саме він буде давати рекомендацію позбавляти чи не позбавляти матір або батька батьківських прав. До речі, Позбавлення батьківських прав на утримання дитини взагалі ніяким чином впливати не буде. Аліменти, як повинні були, так і будуть в подальшому сплачуватись. А от дитина, якщо такий з батьків буде позбавлений батьківських прав, утримувати їх в майбутньому на старості років зобов'язаний вже не буде. Любіть своїх дітей так, як вони люблять вас. І пам'ятайте, що немає нічого важливішого, ніж любов і ваша сім'я. Хай щастить!